Вітаю вас в ефірі. Випуск найважливіших новин станом на вівторок, 6 вересня. В студії працює Олександра Балух. Що мої колеги підготували для вас сьогодні, дізнаєтеся далі. Допомога від держави, оформлення субсидій. Ситуація стабілізувалася. Вірус ОЧС. Життєва проблема, шляхи вирішення. Земельні баталії, рейдерське захоплення. Знову ремонт, відновлюють дорогу. Майбутні депутати. Екскурсія обласною радою. Верховна Рада прийняла закон про освіту, який започатковує реформу освіти в Україні. Він передбачає реалізацію концепції «Нова українська школа», тобто створення можливостей для розвитку компетентного навчання, нової системи контролю за якістю освіти, мотивації та підвищення кваліфікації учителів, реальної автономії школи, іншої системи управління та фінансової прозорості. За проголосували 255 народних обранців. Дискусія про закон тривала понад 3 роки. До неї долучились експерти, науковці, освітяни, батьки, студенти і роботодавці – усі зацікавлені групи. До проекту було запропоновано 1705 поправок від народних депутатів. У сесійному залі були провалені майже всі поправки, на яких наполягали народні обранці. Зокрема, щодо фінансування профтехосвіти з держбюджету, безоплатного забезпечення школярів посібниками, про релігійні школи, безоплатне харчування учнів, виділення коштів на підвищення кваліфікації вчителів та щодо звільнення педагогів за сепаратизм. Велика дискусія під час розгляду розгорілася і з приводу мовного питання, зокрема щодо права вивчення мов національних меншин. Законопроектом пропонується звузити використання мов нацменшин. Міністр освіти Лілія Гриневич уточнила, що українську мову у школах починатимуть вводити дітям меншин поступово. Під час розгляду також знову обговорювалося питання доцільності ведення 12-річної освіти. Тим часом окремі народні депутати від Закарпаття у соцмережах заявляють про необхідність підтримки державної мови у той час, коли в сесійній залі за ці питання не голосують. Тож і виникає питання про справжній патріотизм. Зарплата вчителя не буде меншою, ніж 9600 гривень. Про це заявила міністр освіти і науки Лілія Гриневич. До того ж, заробітна плата буде зростати поступово. Вона пояснила, що для встановлення найменшої ставки вчителя на рівні 9600 гривень із держбюджету необхідно виділити 120 мільярдів гривень. Пересічники влаштували протест перед Верховною Радою. Організатори акції обіцяють не менше 100 тисяч учасників з усієї України. З'їжджатися на вулицю Грушевського вони почали вже з вечора. Протягом дня була заблокована Європейська площа, а стоять авто на Парковій. Загалом центр Києва весь стоїть. Автомобілісти припаркувалися на узбіччі, залишивши невелику смугу для спецтранспорту. За словами організаторів акції, вони виступають за легалізацію усіх автомобілів з європейською реєстрацією, які вже завезення в Україну, тобто встановлення доступної ставки загальних платежів до бюджету. Україна готова до опалювального сезону на 95%. Про це заявив міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадій Зубко. За його словами, уже підготовлено 97% шкіл, майже 97% дитячих садків, 92% лікарень і 85% котелень комунальної теплоенергетики. У свою чергу, прем'єр-міністр Володимир Гройсман заявив, що Україні на підготовку до опалювального сезону виділили 9 мільярдів гривень. Бюджетні кошти, зокрема, спрямовані на програми енергозбереження і на стимулювання видачі теплих кредитів. Облдержадміністрації повинні були завершити підготовку об'єктів соціальної сфери до 1 вересня. До старту опалювального сезону залишилося менше місяця, тож закарпатцям слід поквапитись із оформленням субсидій на житлово-комунальні послуги. Що стосується тих сімей, які до цього часу вже користувались державними пільгами, то їм субсидії будуть нараховані автоматично. Однак є певні зміни у нарахуванні, які саме розкажуть мої колеги. Більше 133 тисяч закарпатських сімей сьогодні користуються субсидіями на житлово-комунальні послуги. З початку року субсидій вже призначено понад 120 тисячам сімей на новий опалювальний період на загальну суму 813,5 мільйонів гривень. Щоправда, як розповідає заступник директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації, левова частка цих коштів так і не дійшла до кінцевого споживача, або ж, іншими словами, перебувають у статусі заборгованості. Нараховано житлових субсидій з початку року на суму 814 мільйонів гривень. І, на жаль, у нас залишається заборгованість майже 700 мільйонів. Це заборгованість, яку тільки очікуємо кошти для її погашення з державного бюджету.
Зберігається за громадянами і функція повернення коштами заощаджених субсидій впродовж опалювального сезону. Таких сімей в області нараховується більше 40 тисяч. Щоправда, максимально можлива компенсація становить 100 кубометрів газу та 150 кВт енергії. Відтак, загалом закарпатці за минулий опалювальний сезон повернули до державного бюджету більше 123 мільйонів гривень. Підлягає монетизації поверненню людям на рахунки 25 мільйонів. Із тих 40 тисяч осіб люди, значить, чинним порядком було передбачено, що ті люди, що зекономили, і що їм ці кошти підлягають монетизації, тобто поверненню на рахунки, значить, вони особисто, кожен отримував субсидії, повинен звернутися до органів соцзахисту до 1 вересня і написати заяву, в якій зазначити, що він хоче, щоб йому повернули ці зекономлені кошти. У новому сезоні не обійдеться і без нововведень. Відтак, урядом зменшено період, за який нараховуються доходи домогосподарств із 4 до 2 останніх кварталів. Також надано можливість призначення субсидій недієздатній особі за відповідною заявою опікуна. Врегульовано питання виплат призначеної субсидії на придбання твердого палива та скрапленого газу в разі смерті особи. Дотепер, якщо людина померла, значить субсидія припинялася. Тепер, якщо у складі сім'ї є інші особи, субсидія продовжується. І дотепер було так, що якщо головний субсидіант, якому призначено субсидію, мав зекономлену суму невикористаної субсидії, то не можна було, щоб сім'я, як інші члени сім'ї, подали заяву на отримання цієї зекономленої суми субсидії. Тепер це дозволено. Залишитися без субсидій ризикують ті закарпатці, у яких є заборгованості по виплаті комунальних послуг, загальна сума якої перевищує 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Сьогодні ця сума складає 340 гривень. Таким громадянам органи соціального захисту радять поквапитися із погашенням заборгованостей, аби отримати призначені субсидії ще в цьому опалювальному періоді. Суд у справі нападу на журналістів М-студіо набирає оберті. Учора по обіді розпочалося слухання, під час якого допитували свідків. Четверо осіб, серед яких і журналіст одного із інтернет-видань Лариса Романюк, розповідали свої версії побаченого інциденту. Що ви робите? Виконую свою роботу. А для чого він свідки? Це підсвідки. Усі четверо очевидців підтвердили, що напад був дійсно умисним. Як завершиться справа майже дворічної давнини, коли під час зйомок сюжету про конфлікт навколо магазину «Корзо» в Ужгороді колишній депутат Ужгородської міськради Павло Маєрчик напав на знімальну групу М-студіо та розбив накамерне світло, розкажемо у наступних випусках новин. Наркопритон під прикриттям у чергове викрили правоохоронці. Цього разу піймали наркоділків на Тятівщині. Встановлено, що мережу збуту психотропних речовин організував місцевий житель. Прикривався він станцією техобслуговування. Співробітники Служби безпеки України під процесуальним керівництвом прокуратури припинили на Закарпатті діяльність чергової організованого угрупування, учасники якого збували метамфетамін та канабіс. Наркоділок мав постійну клієнтську базу, яку забезпечував товаром через свого дилера. Окрім метамфетаміну, зловмисники пропонували клієнтам марихуану, яку вирощував спільник. Співробітники СБУ затримали обох учасників групи на гарячому. Організатор та дилер були затримані співробітниками спецслужби під час продажу чергової партії психотропних речовин та канабісу. Під час санкціонованих обшуків на станції техобслуговування та за адресами проживання зловмисників співробітники спецслужби вилучили близько 70 кущів марихуани, близько 80 грамів готового до збуту канабісу, понад 25 тисяч гривень. Також залишки нереалізованої партії метамфетаміну, а також гранату РГД-5 із запалом. Слідче управління СБУ в Закарпатській області оголосило організатору та дилеру підозри у скоєнні злочинів, передбачених частиною 2 статті 307 та частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Зловмисникам суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави. Досудове розслідування поки триває. Наразі вивчається і можливість причетності наркогрупи, яку виявили на минулому тижні.
Одна людина загинула, ще троє у лікарні. На Хущині зіткнулись «Пежо» та «Івеко». Аварія трапилася сьогодні зранку на автошляху регіонального значення «Долина Хуст» між населеними пунктами Іза та Липча. У результаті ДТП пасажир легковика, житель села Монастирець Хуцького району, загинув на місці події. Водій «Пежо» та інший пасажир легковика, а також кермувальник вантажівки, були доставлені каретами Хуцької станції екстреної медичної допомоги до Хуцької районної лікарні із різного роду політравмами. Диких тварин Закарпаття вакцинуватимуть проти сказу. Препарати у вигляді їжі розкидуватимуть у полях та лісах області. Спеціальні ліки передали фахівцям партнери із Європейського Союзу, а залучатимуть для такого виду вакцинації авіацію. Кожні 500, кожні кілометр буде літати літаки. Це Ан-2, так звані кукурузники, на борту яких установлені відповідні дозатори розкидання цих вакцин. Воно розкидається рівномірно на площу. Це означає, що на один квадратний кілометр із літаків розкидується 25 приманок із цією вакциною. Уздовж державного кордону на території України визначена буферна зона, в межах якої реалізовується програма боротьби зі сказом у співпраці між Україною, Польщею та Угорщиною. Так, з боку угорської сторони відповідні заходи будуть здійснені на території 9 районів та з боку Польщі – 4 районів. Вакцинування триватиме протягом 2 тижнів, а загальна доза вакцин – 255 тисяч. Це брикети розміром у 3 сантиметри, коричневого кольору з різким запахом рибної олії. Препарат повністю безпечний для домашніх тварин, запевняють фахівці. Це може поїсти і собака, так само буде провакцинована. Але в зв'язку з тим, що воно має, з одного боку, воно тверде, і з іншого боку, має такий неприємний запах, ну, рибної олії, воно приманює якраз тільки м'ясоїдних тварин. Тобто, якщо випаде корова, його скоріше всього не з'їсть, бо не по присмаку. Навіть якщо з'їсть, це буде вакциновано проти сказу. Якщо погодні умови сприятимуть, то вакцинування планують розпочати вже завтра, 7 вересня. Ситуація із розповсюдженням африканської чуми свиней стабілізувалася. Так, наразі більше жодного випадку захворювання на Мукачевщині не зафіксовано. А населені пункти Верхній Коропець та Павшину, де виявили хворобу у тварин, під контролем. Так само, як і фермерські господарства, де вирощують свиней та забійні пункти. Детальніше про це Ірина Ковальчук. Ситуація з розповсюдженням африканської чуми свиней стабілізувалася. Принаймні так запевняють у ветеринарній службі. Проводяться і подальші карантинні мероприємства в цих населених пунктах – Нижній Коропець, Павшино. В основному у нас вся увага сконцентрована була на Нижньому Коропці. Ну, на даний час свиней у цих населених пунктах немає зовсім. Так що, а в навколишніх селах іде моніторинг, проводяться обход дворів. Паралельно мисливці обстежують лісові масиви, аби тримати під контролем диких кабанів, які і стали причиною поширення африканської чуми свиней. Нагадаємо, перший випадок хвороби був зафіксований 10 серпня у селі Нижній Коропець. Сільськогосподарські угіддя даного фермера прилягають до лісового масиву. Він спостерігав це, що були потрави в нього посіві кукурузи. Можливо, він цю потравлену кукурузу скосив і скормив свиням. Це, можливо, було одним із факторів занесення захворювання в його дворогосподарство. В дикій фауні є виявлено в 5 районах африканська чума диких кабанів. Після лабораторного підтвердження діагнозу 11 серпня у населеному пункті оголосили карантин. Утилізували поголів'я свиней, а це приблизно 100 тварин. Проводиться карантин. Для людей хвороба не становить небезпеки. Ще не підтверджено жоден факт зараження людини африканською чумою свиней. Вона просто приносить великі економічні збитки у зв'язку з тим, що майже 100% поголів'я свиней гине. Буквально за тиждень у селі Павшино на території приватного фермерського господарства виявили небезпечний вірус. І у Львові підтвердили, і Київ підтвердив, що дійсно є вірус африканської чуми. Учора було засідання термінове комісії при заступнику голови адміністрації. Було прийнято рішення вже комісійно щодо вилучення цих свиней і знищення їх. Це фактично 52 голів було дійсно знищено.
Майже 40 сіл Мукачівщини потрапили у зону контролю ветслужб. Це призвело до паніки серед населення, і як наслідок люди масово почали різати свиней, аби не понести збитки. Далі, можливо, що свині для себе хоч порізали люди, щоб, ну, чим менше осталося в селі. Ми надіємося, що ну, і так не можуть, тому що просяти свиноматки, я то не буду зарізати, 30 кілових теж. На щастя, наразі більше жодного випадку захворювання на Мукачівщині не зафіксовано. Ветслужби продовжують контролювати фермерські господарства, де вирощують свиней, а їх у районі 10. У всіх свиногосподарствах знаходяться санпропускники, де працівники, які виходять і заходять на ферму, міняють одяг, приймають душ. Одяг не виноситься з свиноферми і не заноситься. Всі десь бар'єри, десь коврики перед дверима заправляються десь розчинами. Під пильною увагою ветеринарів і єдиний у районі офіційний забійний пункт у селищі Кольчино. Офіційний лікар контролює поставки. Цей забійний пункт досить високого рівня біобезпеки. Там ніхто не заходить посторонній і не виходить. Всі є утилізаційна установка, де всі відходи тваринництва після забиття в ній спалюються. Варто додати, забій тварин дозволений лише у офіційному пункті. Якщо люди забивають самотужки свиней у своїх дворогосподарствах, то лише для власних потреб, а не на продаж. Всі люди можуть спокійно брати, тому що як у магазини, так і на ринки йде тільки перевірена продукція свинарства. Тільки перевірена. Дбати про розвиток туризму у регіоні – чи не найактуальніше завдання, що стоїть перед обласною, а відповідно і районними адміністраціями. І хоча кількість відвідувачів у краї збільшується, ймовірність того, що чимало з них більше в Закарпаття не повернеться, велика. Чому ж, розкаже Яна Шершун. Рахівщина прекрасна у будь-яку пору року. Взимку тут можна покататися на лижах, влітку відпочити на природі. Чисте повітря, велишні гори, просторі полонини. Туристи просто в захваті. Могли б бути, якби не ось такі подарунки, які залишають для них як попередні відвідувачі, так і місцеві жителі. Область, яку популяризують як екологічно чисту, насправді такою не є. Ось такі купи сміття – це те, що знайде відвідувач на популярному туристичному маршруті, що веде на вершину гори Петрос. Окрім зіпсованих краєвидів, тут, звичайно ж, сморід, купа мух та щурів. Туристи, які проїхали сотні кілометрів подихати карпатським повітрям і насолодитися мальовничими горами, в шоці. Незадоволені і місцеві жителі. Це починається все з виховання у школі, хай діти отримують екологічну освіту, розуміють самі, бо якщо батьки навчать дитину не смітити, вона смітити не буде. Побачили, там от кучка вже є, сіть туди давай. Ну це ж, ну так, якщо всерйоз, то подумати це ніхто не принісе з дому, бо тут дома близького нема. Коротше, хати такої собственної. А це все тільки... Годами вже скільки років, то все так приїжджають, там діти, все, то бо то не нікуди піти. Отже, дійсно, одним з ключових пунктів боротьби зі сміттям на природі та й взагалі має бути виховання людей з дитячого віку і прищеплення бережливого ставлення до природи. Однак необхідне і сприяння влади. Звичайно ж, є претензії до відвідувачів та місцевих жителів, які викидують непотріб у несанкціонованих місцях. Проте є певні питання і до місцевих влад населених пунктів, через які проходять туристичні маршрути. Чому на місцях, де зазвичай влаштовують привали, немає облаштованого жодного смітника? Цими днями на Рахівщині пройшла координаційна рада, де питання боротьби зі сміттям на природі стало одним з ключових пунктів розгляду. І голова Закарпатської обласної ради доручив місцевій адміністрації вирішити це питання. Про чергове райдерське захоплення земель на території Іршавської ОТГ повідомили на офіційному сайті міської ради. Цього разу йшлося про улюблену зону відпочинку в урочищі Ставліш на околиці райцентру. Обурені не тільки тамтешні жителі, а й чиновники, адже це не перше, так би мовити, непорозуміння із головним управлінням Держгеокадастру Закарпатської області. Детальніше про земельні баталії Ірина Ковальчук. Поляни, ліс, річка Іршавка в урочищі Ставліш – це улюблене місце відпочинку жителів міста Іршава. Кожну неділю влітку. І ми коли тут з діточками мало на прогулянку поїдемо. Я чула, що пороздавали не місцевим, з общественних районів.
з другої області. Нам ні, бо ми туди ходили відпочивати з дітьми, картошку десь спечи, так мало то-то. Тепер нема куди піти. Крім відпочинку, тамтешні використовували землі для вирощування сільгоспродукції для власних потреб. Вирощували кукурудзу, картоплю і інше. Ну, а з яким, через якийсь час, значить, там відбулося таке, що ці земельні ділянки якось були роздані у приватне користування під будівництво, під і інші цілі такі, кому які потрібні. Ну. І ще пройшов якийсь час, і вже ті ж самі ділянки, на деяких вже стоять написи «продаю» або «продається» і номера телефону. Спробуємо перевірити інформацію, чи справді земельні ділянки вже перейшли у власність осіб з інших районів. Нам обіцяли, що підписуватися нічого нового не буде. І що в цьому році нічого абсолютно не підписувалося. І відповідно 3 місяці минулого року. Яке ж було наше здивування, у квітні місяця підписано із жителів Виноградова на 80 сотин, на 80 сотин у місті, де шевчани йдуть відпочивати. Єдине місто, що залишилося, урочище Ставліш, значить 80 сотин віддати у приватну власність для сільськогосподарських потреб. Ну це вже звучить просто, ну як іздівательство. Виявляється, землі у зоні відпочинку для ведення сільського господарства просто непридатні. Крім того, міський голова обурений, адже в головному управлінні Держгеокадастру обіцяли не підписувати без відома громади жодного акту на земельну ділянку. Держгеокадастр роздав ці землі без врахування генерального плану міста. Генеральний план міста покривав якраз ці всі землі. І люди отримали їх для тимчасового користування, якраз поки не потрібно буде для міста. І це далеко не перший конфлікт міськради та вищезгаданої установи. Детальніше про земельні сутички дивіться у підсумковій програмі «7 днів». Автошлях біля переїзду на вулиці Берегівській у Мукачеві ремонтують. Буквально у суботу вийшов сюжет про гофровану дорогу, і от дорожники нібито прислухалися до обурених водіїв і приступили до роботи. На якому етапі підрядники та коли планують закінчити об'єкт, знає моя колега. Важка техніка працює на 4-му кілометрі автошляху Мукачево-Берегово. Дорожники ремонтують дорогу біля переїзду. Знімаються напливи, напилюється зверху башматиком. Фреза робить, щоб не попадала туди влага, на 30-40. Це три рази уходить, тому що напливи, 4 напливи виходить. Затори внаслідок ремонтних робіт біля переїзду водії сприймають спокійно. Більше турбуються про їх якість, адже раз на рік цю ділянку відновлюють. І місяць-два знову те саме – колії від вантажівок. Роблять файно, то буде добре. Це якісно зроблено. Нагадаємо, ще кілька днів тому під'їзд до переїзду на вулиці Берегівській виглядав ось так. 2 колії в одну сторону і 2 в іншу. Про що ми розповідали у інформаційній програмі 2 вересня. Після виходу сюжету в ефір ремонт розпочали. Варто сподіватися, поточний ремонт цієї ділянки, який планують за сприятливих погодних умов закінчити до кінця цього тижня, цього разу буде якісним. Незаконна альтернатива. Українець заправив бак свого авто цигарками. Спробу вивезення з України тютюнових виробів припинили на митному посту Ужгород Закарпатської митниці ДФС. Чоловік сховав 38 блоків цигарок кількох торгових брендів із акцизними марками. Всередині машини – Volkswagen із іноземною реєстрацією. Наразі вже склали протокол про порушення митних правил, сигарети та транспортний засіб вилучили. Їхня вартість поки встановлюється. Любов уже не та. Ужгородська пара закоханих їздила містом та збирала каналізаційні люки. 5 вересня до поліції надійшло повідомлення про те, що на вулиці Легоцького в обласному центрі двоє невідомих знімають металевий люк поблизу багатоквартирного будинку. Поліцейські оперативно затримали підозрюваних, крадіями виявилися жителі Ужгородщини. 36-річний чоловік та його 31-літня дружина. Як з'ясували слідчі, співмешканці їздили вулицями Ужгорода, знімали каналізаційні люки та решітки та вантажили їх у свій автомобіль з метою подальшого збуту. У діях правопорушників вбачаються ознаки кримінального правопорушення за статтею 185 Кримінального кодексу України – крадіжка.
Звідусіль лунають дитячі голоси, коридорами ходять учні, і ні, це не школа, а приміщення обласної ради. Вихованці обласної спеціалізованої школи-інтернат тут сьогодні на екскурсії. Покаталися ліфтом, походили кабінетами, де засідають комісії, і навіть посиділи у кріслі голови ради. Враженнями від такої екскурсії ділилися діти із моїми колегами, тому далі детальніше. Звідусіль лунають дитячі голоси, коридорами ходять учні. І ні, це не школа, а приміщення обласної ради. Учні обласної спеціалізованої школи-інтернат тут сьогодні на екскурсії. Покаталися ліфтом, що рухається без перестанку, походили кабінетами, де засідають комісії, і навіть посиділи у кріслі голови ради. Як розподілити бюджет, які програми освітнього, фінансового чи то медичного характеру існують в області, дізнавалися вже у сесійній залі. Зустріли учнів голова обласної ради та його заступник. Зараз ми знаходимося в сесійному залі, де приймаються найважливіші рішення нашої області. Фінансування вашої школи – це одне із таких рішень. Саме тут збирають депутати і саме тут приймають найважливіші рішення для життя області. Школярі раді бути в ролі депутатів. Розмістилися у кріслах, дізналися, як триває робочий день обранця, а далі закидали голову ради своїми запитаннями. Які жінки-депутати і які взагалі рішення приймаються обласною радою? Більше 10% складу ради – це є жінки. А найважливіше рішення – це є, перш за все, формування бюджету. Тетяна каже, крісло хоч і зручне, але депутатом бути не хоче. Відповідальність перед народом та всі політичні баталії не для неї. Вони дійсно займаються розвитком Закарпатської області, зокрема освіти і фінансуванням, зокрема, нашої школи. Ну, за це їм дійсно вдячна, але це не моє. Депутатом бути то не моє. А от Андрій впевнений, нелегку ношу депутата осилити готовий. Поки голова ради розповідав, хлопець навіть обдумав чіткий план дій і вже знає, що хоче зробити для області. Зручне крісло. Не знаю, я б працював, якщо чесно сказати. Щоб сидіти в цьому кріслі, потрібно бути мудрим, бути рішучим в школи, лікарні, університети. Тому що дійсно люди хочуть краще, і щоб люди були задоволені, у це треба вкласти і підійти до цього з розумом. Я за краще майбутнє. Варто сподіватися, що і 130 дітей, які побували на екскурсії в майбутньому, таки повернуться в раду для того, аби гідно боротися за інтереси своїх виборців. Стерпіли поразку. Матч України проти збірної Ісландії у Рейк'явіку прогнозовано видався дуже складним. Однак після першого тайму здавалося, що наші гравці таки мають певну перевагу і зможуть забити у другому. Гра була рівною з кількома напівмоментами у команді Шевченка. Проте у другому таймі у наші ворота влетіло два м'ячі. Автор обох став Гілфі Сігурдсон, півзахисник збірної Ісландії. Попри цю поразку, наша збірна посідає з 14 очками третю сходинку у групі, випереджаючи турків, які також мають 14 очок. Ісландія та Хорватія посідають відповідно перші дві сходинки із 16 балами. Відтак, якщо наша збірна переможе Косово на виїзді, то буде вирішувати у матчі з хорватами у Києві свою долю. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що чекати у часі четверга, дізнаєтеся із анонсу. Не питна вода – небезпека для здоров'я. Районна сесія – ухвалені рішення. На цьому ставлю крапку. Дякую, що дивитесь та довіряєте. У студії працювала Олександра Балох. До нових зустрічей!